А це звичайні рейсові автобуси марки Сітаро. Вони старенькі, вони вже десятирічної давності, але нібито вони в хорошому стані. Їх придбала приватна компанія, яка називається «Київпасервіс», і подарувала нашому місту. Це ж «Мерседес». Одне слово «Мерседес». М'ягенький, хороший, все. Все, як положено. Їдеш, як на ліхівій машині. З завтрашнього або післязавтрашнього дня вже вийдуть на лінію. Сьогодні ми доопрацьовуємо маршрути, але це буде підсилення існуючих маршрутів, які, ну, треба подивитися по пасажиропотокам, і підсилять існуючі маршрути. Думаю, що десь Видобичі, Дмитро Видобичі, відтуда, тому що зараз там дуже багато людей. Хотів також подякувати всім тим, хто допомагає нашому місту в ці складні часи. Ця допомога вкрай важлива. Тільки наголосити в тому, що місто Київ отримав в місті з цими автобусами 82 сучасних автобуси. Також хотів би сказати, що за весь цей час повномасштабного вторгнення місто Київ як гуманітарну допомогу отримало 47 сучасних карет швидкої допомоги. Ще 3 карети також ми на днях отримаємо від міста Гамбург.